Музичною композицією зустрів гостів виставки Олександр Савенко. Та головне, звісно, представлені світлини рідного міста. У своїх роботах автор зображає архітектуру, людей, які танцюють, працюють та відпочивають. Колекція автора налічує майже 100 готових для показу світлин. Та через невеликий зал вдалося показати лише половину. Є і Київ, і Харків, і Крим є, і Кам'янець-Подільський. В общем, де я тільки не був, то я все время фотоапарат. Я тут... Как говорится, зал небольшой, я не смог выставить даже городских, именно все, которые я мог бы. Вот, потому что у меня еще 40 осталось напечатанные, мы оставили в стороночку. Інколи, аби зробити гарний знімок, потрібно витратити чимало часу, шукати потрібне природне світло і гарну композицію. Родзинкою хмельницького фотограф вважає центр міста та події, які постійно вирують у ньому. Їх, відповідно, і фотографує найчастіше. Ізюмінка у нас, поки центр. Вот я вот встаю, и вот с этой точки вот желательно уже можно снять. А есть бывает, что ходишь, запомнил, как бы себе на заметочку поставил, что да, вот надо прийти сюда, когда, допустим, как здесь будет интересно, утром или вечером. Потому что днем, час дня, но это редко кто из людей фотографирует. Аліна також займається фотозйомкою і прийшла на виставку побачити роботи вже добре знайомого фотографа. Каже, його світлини надихають та показують місто у нових кольорах. Напевно, це один з моїх найулюбленіших хмельницьких фотографів, тому що роботи Олександра Савенка, вони доволі світлі та добрі. І це те, що мені подобається в фотографії. Знаєте, дуже приємно бачити фотографії людини, яка дійсно любить наше місто. Тому що він показує кожен куточок міста якось так добре, цікаво, що ти на це місто дивишся по-новому. Побачити фотографії рідного міста очима Олександра Савенка можна до 9 травня у музеї-студії фотомистецтва. Оксана Медведєва, Володимир Якимцов, новини телеканал «Ексклюзив».